глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Ми вже розповідали, що Ані Лорак планує повернутися до України з концертами. Ігор Кондратюк назвав це дикістю і неповагою з боку співачки. Загалом майже весь український шоу-бізнес продюсер вважає ватним. Про це він сказав у шоу «Антиподи», опублікованому в YouTube-каналі. Ватнуватий, весь український шоу-біз, за винятком буквально деяких персонажів, був у часи, коли нам треба було робити свій вибір, заявив Кондратюк. Телеведучий також розповів про свої відносини з Андрієм Данилком. За його словами, багато років тому, коли артист ще не був таким популярним, вони разом пили чай та обговорювали свої проєкти, і тоді Данилко похвалив караоке на Майдані. Згадав Ігор Кондратюк і висловлювання Данилка про президента Росії, яке йому дуже не сподобалося. Він давно, задовго до 14-го року, сказав, що йому подобається молодий президент Росії. Мене це трохи різануло. Я такий, що мені президенти Росії не подобаються і ніколи не подобалися, поділився Кондратюк. Він додав, що не розуміє, навіщо говорити про таке публічно, але наголосив, що Данилко мав на увазі історію з Кучмою, який на той час набрид українцям. Раніше журналісти запитували Данилка, чи він вважає Росію країною-агресором. «Я знаю, що сказати в цій ситуації, абсолютно, але навіщо мені зараз робити якісь заяви? Адже такі питання задаються спеціально, щоб потім відповіді поставити так, щоб людей зіштовхнути лобами. Кажуть, що артисти – публічні люди і так далі, тож навіщо змушувати артистів говорити про політику? Для цього є політики, люди зараз уже просто не розуміють, хто і що, навіщо». Така підміна понять, але це розцінюється абсолютно по-іншому, розповідав він. Також Данилко не вважає війну між Україною та Росією справжньою. Окрім цього, він розуміє артистів, які продовжують їздити з концертами до Москви. А тих колег, які засуджують це, називає бездарами та карликовими деревами. Щодо патріотизму, то Данилко говорив: «Ой, це слово зараз дуже забруднили, різні наші зірки. Артисти, продюсери, автори пісень, які зовсім недавно лизали місця російським зіркам. А тепер вони пишуть у Фейсбук патріотичні промови, одягають на себе маску патріотизму. Це люди незатребувані, нікому не потрібні, бездарі, карликові дерева. Дезя Пузькіна, Марина Пепендя, Тарас Торба, назвемо їх так. Вони і тут нікому не потрібні, і, звичайно, їх ніколи нікуди не покличуть, а якби покликали, вони б летіли, радісно висунувши мову», – додав Данилко. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.